Вітаю вас, друзі! Ми повернулися для того, щоб разом із вами знову переживати, уболівати, аналізувати, захоплюватися, спостерігаючи за найцікавішими спортивними подіями в області, Україні та й у світі. Роздумуючи над тим, із чого ж розпочати третій сезон програми «Sport.ua», дійшов виставку, що є в мене перед вами, спортивними вболівальниками, певний боржок. І саме сьогодні, за півроку до старту Олімпійських ігор у Токіо, розповідь про найважливіші змагання 2019-го, за якими безпосередньо спостерігав на місці подій, вважаю, буде доречною. Я вітаю вас із Мінську, із других європейських спортивних ігор. Ця масштабна подія відбувається тут, у столиці Білорусі. І протягом майже 10 днів тут вирують спортивні емоції. І ми знаходимося тут для того, щоб розповісти вам про все найцікавіше. Європейські ігри – це континентальні змагання, що проходять за сприяння Міжнародного олімпійського комітету. Із 1951 року проводяться панамериканські і азіатські ігри, з 1963-го – тихоокеанські, з 1965-го – африканські. А ось Європа довгий час не мала таких змагань. І тільки у квітні 2011 року Європейський олімпійський комітет виступив із пропозицією провести європейські ігри, які включають усі основні олімпійські види спорту. Перші ігри у 2015 році приймав Баку. Ті старти вийшли настільки дорогими за кількістю вкладених коштів, за незалежними оцінками приблизно від 5 до 9 мільярдів доларів, настільки неоднозначними у плані конкуренції, складу учасників і результатів. Тому проведення других ігор було під великим питанням. Нідерланди відмовилися приймати старти. І тоді вибір пав на Мінськ, який був серед претендентів на перші ігри, а цього разу погодився за виконання низки умов. Основні моменти, за які боролися білоруси, це підвищення статусу змагань, поділ грошей за телетрансляції та відсутність внеску за право проведення ігор, які, до речі, коштували Азербайджану 25 мільйонів доларів. Білорусь обійшлася без цього. За офіційною інформацією, проведення других європейських ігор коштувало Білорусі лише 30-40 мільйонів доларів. До того ж, частину витрат узяли на себе міжнародні організації. Європейський олімпійський комітет оплатив переліт спортсменів і тренерів, а також проживання та харчування європейської олімпійської сім'ї. За свій рахунок організував зону гостинності Європейського олімпійського комітету. І саме за таких умов Мінськ погодився стати столицею других європейських спортивних ігор. Другі європейські ігри 2019 року проходили у столиці Білорусі місті Мінську із 21 по 30 червня 2019 року. Змагання з веслування на байдарках і каное приймав грибний канал у Заславлі. Офіційним девізом європейських ігор стало гасло «Яскравий рік», «Яскравий ти». У російській версії також використовувався девіз «Час яскравих перемог», а в білоруській «Час яскравих перемог». Ідеєю для створення логотипу других європейських ігор стало гасло «Іди за мрією». В його образі втілилася легенда про пошук в літню ніч на Івана Купала квітки папороті, який символізує здійснення найпотаємніших бажань. І це заклик учасникам ігор 2019 всупереч труднощам йти за своєю мрією до заповітної нагороди. Талісманом других європейських ігор стала лисеня Лесік. На європейських іграх
Кваліфікаційними на Олімпійські ігри в Токіо 2020 стали змагання у 8 видах спорту. В велосипедному спорті, веслуванні на байдарках і каное, карате, легкій атлетиці, стрільбі з лука, кульовій та стендовій стрільбі, настільному тенісі, баскетболі 3x3, змагання з боксу і дзюдо пройшли в ранзі чемпіонатів Європи. 3844 спортсмени з усіх 50 країн Європейських олімпійських комітетів взяли участь в іграх. На іграх розіграли 200 комплектів нагород. Медалі отримали представники 43 країн. Були задіяні 8700 волонтерів. Реалізували 213 тисяч квитків, вартість яких коливалися від 5 до 150-200 білоруських рублів на церемонію відкриття та закриття. 196 країн світу придбали права на трансляцію ігор. Загальний обсяг прямих ефірів склав 521 годину. Більше 1200 представників засобів масової інформації з різних країн отримали акредитацію для висвітлення ігор, працювали на змаганнях і близько 40 українських журналістів. У перший день нашого перебування в Мінську представників мас-медіа запросили на екскурсію до Олімпійського селища. І тут вдалося побачити чимало цікавого. Спочатку ми відвідали крамницю з товарами, виготовленими спеціально до Європейських ігор. Організатори ігор намагалися використати можливість заробити на символіці наповну. Вона була не лише на майках, світшотах, чашках, тарілках, брелоках, але й на продуктах харчування, морозиві, різноманітних солодощах. При цьому дешевими товари не були. Мені особисто на різноманітні подарунки і сувеніри довелося витратити 250 білоруських рублів, а це 125 доларів. Що стосується променаду Олімпійським селищем, яке розташовувалось у студентському містечку, то тут були певні сюрпризи. Другою нашою зупинкою став побудований до ігор спеціальний павільйон для харчування офіційних учасників змагань. Будівля площею 5,5 тисяч квадратних метрів розрахована на 2 тисячі посадочних місць і розділена на два блоки. Тут нам вдалося поспілкуватися із менеджером, який розповів про особливості роботи на іграх. Кухня, яку з якоїсь сторони випробувати, європейська кухня, кухня халяк, це традиційні пасти піци, які люблять дуже італьянці. У нас є уголок білоруської кухні, європейські блюда, блюда гриль. Тобто ми готові удовлетворити потребності питання будь-якого спортсмена, щоб він добре питався, добре виступав, отримав медалі для своєї сторони. Білоруська кухня, да, популярна, у нас є ще кафе небольшое на территории деревни, там исконно европейские блюда, спортсменам очень нравится, все хвалят, все довольны. Она работает буквально 3 дня, но постоянно вечером, особенно там аншлаги, там летняя терраса, и очень любят европейцы белорусскую кухню. Драники, мочанку, бабку, манники, и все в восторге. Ну, поваров, конечно, был красив отбор обучения. Здесь представлены, конечно, студенты учебных заведений, пришли повара с областей, с Минской области, с Гродненской области, с других крупных областей республики. Ну, конечно, проходили обучение, все как обычный конкурс. Здесь только лучшие ребята трудятся, и повара, и су-шеф, и шеф-повара. Да, столовая работает 24/7. Конечно, спортсмен уже может выбрать сам здоровое питание, там, не очень здоровое. Но, конечно, пицца-паста – это самое популярное блюдо у спортсменов. У нас постоянно пицца-паста работает. Это макароны, это различные соусы. Очередь постоянно на станцию пицца-паста. Спортсмены любят, любят. Ну и спортсмены должны есть вот эти углеводы, которые в макаронах содержатся. Для них это важно. Постоянно в очереди за овощами и за пицца-пастой. Ну і пощастило дізнатися враження від харчування в Мінську українських спортсменів. Ну ви в будь-який момент можете прийти і покушати, да, здесь? Так, до 11 вечора в момент прийти. Ну, а, то есть супов, борщей не вистачає от этого, да? Ну, один борщ нам давали. Ну, как бы, в цілому все вкусно, но вибора, как бы, думали, що буде більше.
Цікавим було знайомство із культурним центром народного білоруського мистецтва, де кожен бажаючий мав можливість спробувати зробити щось власними руками. Нам не вистачило декількох хвилин, щоб побачити хендмейд від амбасадора других європейських спортивних ігор, олімпійського чемпіона з фігурного катання Олексія Ягудіна. Але його творіння та мистецькі витвори інших атлетів побачити вдалося. Один из них – это, возможно, свое удовольствие просто полепить из глины. Потому что изначально мы, честно, планировали рассказывать, показывать вот такие неолитические горшки, но потом как-то так повелось, что просто хочется расслабиться. Это здорово, потому что они работают, они много работают, тут напряжение соревновательное, такой духовный присутствует. И это возможность вот такому размотрешься, расслабиться. Я не помню, кто что делал. По-моему, этот медвежонок, это девушка из России, корзиночку из Голландии девушка. То, что, ну, в общем-то, приходят разные страны. Большой популярностью пользуются, конечно, мастер-классы по кухне, потому что это, ну, это, у нас нет пищи для отдыха, поэтому это остается здесь, хотя обещали прийти и забрать, когда подсохнет, наверное, и заберут с собой на мастер-классе. А вот эти кукловые обереги, они могут сразу же забрать с собой. Здесь несколько вариантов куколок. Ну, я думаю, что... Повторюсь, но вот эти куколки, это сегодня считается таким атрибутом исключительно детства. То есть кукла, ну кукла для кого? Для детей, для девочек. Но раньше куклы, они носили более, куда более глубокий характер, сакральный характер и сопровождали семью на протяжении вот всего ее существования. То есть таких куколок-неразлучников дарили молодой семье. Разлучить их никак невозможно. Они могли с разных видов. Извините, перебью, а для спортсменов какие есть? Значит, для спортсменов мы предлагаем сразу несколько куколок. Куколка травница. Здесь спрятаны целебные какие-то лечебные травы, например, ромашка, мята, мелисса, таги. Это куколки десятиручки, помощницы в хозяйстве. Это куколка желаница, ей можно загадать желание, одна из самых популярных. Я думаю, что желания у спортсменов могут быть похожи. Вот это желание. Да, вот это желаница. Она у нас уже с моей дочкой, так как выполнила, исполнила одно из желаний. А вообще, как бы повязана ли поясочка, благодарность, когда она это желание, а что за желание выполняет. Ну, я не знаю, тут надо, никто не озвучивает. Далі ми мали можливість ознайомитись із тренувальною базою селища і класним тренажерним залом, де спортсмени з тренерами готувалися до стартів. Але головний сюрприз на нас очікував попереду. Справа у тому, що такі екскурсії проводилися також і на літній та зимовій олімпіаді в Ріо та Пхенчкані та юнацьких олімпійських іграх у Буенос-Айресі, де мені пощастило працювати. Але ніколи журналістам не показували безпосередньо кімнати, в яких мешкали учасники змагань. У Мінську вирішили бути повністю відкритими в цьому плані, і ми таки потрапили до помешкань олімпійського селища. Враховуючи на те, що для учасників ігор переобладнали звичайні студентські гуртожитки, то нічого екстраординарного ми тут не побачили. Перед нами відкрилася звичайна двомісна кімната, ну хіба що із санвузлом та кухнею. Так що при бажанні можна було й до їдальні не ходити. Ну і на завершення екскурсії ми ще й стали свідками церемонії відкриття Олімпійського селища із традиційним парадом учасників, промовами поважних осіб, підняттям прапорів і виступами білоруських музикантів. Ну, а наступного дня ще одна екскурсія, цього разу до художнього музею, наче повернула нас років на 30 назад. Хоча спочатку в художньому музеї нам представили білоруські солодощі, які, зізнаємося, дуже смачні. Та й фірмові білоруські страви, які презентували на фуршеті по закінченні заходу, також дуже сподобалися. А ось екскурсія на тему мистецтва в радянському спорті була цікава іноземним та деяким нашим юним колегам. Спостерігали за експозицією вони із великою зацікавленістю. Але найбільше їх захоплення викликали кадри радянської спортивної кінохроніки.
Церемонії ж відкриття ігор на реконструйованому приблизно за 150 мільйонів доларів стадіоні «Динамо» тривала близько 3 годин. Якщо коротко, то це було помпезне радянське шоу, прикрашене сучасними технологіями. Кажуть, що готували його майже рік, задіявши понад 1500 осіб. Монтаж декорацій зайняв 26 днів. Згадалася Олімпіада 1980 року, але замість олімпійського ведмедика тут було лисенятко Лесик і ще грізний надувний зубр, що з'явився в одному із секторів. Ну і погодьтеся, що відразу три історично-фольклорні частини – це забагата й одноманітна. Найбільш розкутою частиною шоу став парад учасників. Найбільш хвилюючою миттю, як завжди, стало запалення олімпійського вогню білоруськими спортивними легендами на чолі з триразовою олімпійською чемпіонкою Дариною Домрачевою. І серед них олімпійська чемпіонка в лижній акробатиці рівнянка Алла Цупер, яка перебралася до Білорусі у пошуках кращої спортивної долі. На всю Білорусь не знайшлося гідного постановника такого шоу, адже його головним творцем був уродженець Кіровоградщини, відомий російський композитор і продюсер Ігор Крутой. А головними зірками, окрім, звісно, білоруських талантів і першого складу піснярів, які виконали Біловезьку пущу, були російські виконавці. Та й те, що частини своєї вітальної промови президент Європейських олімпійських комітетів Яниш Косьянчич виголосив білоруською мовою, а президент Білорусі Олександр Лукашенко виступав виключно російською, говорить саме за себе. І все ж таки, незважаючи на всю відкритість та бажання продемонструвати свої чесноти, Білорусь – країна радянського минулого. Тут свято шанують радянські символи, тут спорт – це елемент ідеологічної складової, тут волонтерів набирали добровільно примусово, обіцяючи їм привілеї при отриманні гуртожитку і поблажливе ставлення викладачів під час дострокової сесії. Тут стюардів, які отримували 7 рублів за 2 години, при середній зарплаті в Мінську 600-700 рублів, інструктували кожного дня поважні дядьки з кам'яними обличчями, підкреслюючи, що стюарди повинні правильно представити свою батьківщину в очах зарубіжних гостей. Тут заходи безпеки були крутішими, ніж на Олімпіадах у Ріо та Пхенчхані, адже особистий огляд був настільки ретельним та прискіпливим, що ми навіть запізнилися на декілька важливих фіналів. Тут складалося враження, що навіть птахи літали по команді гуртом. Ну а серед позитивних моментів, безумовно, можна виділити доброзичливість господарів, якусь стерильну чистоту на вулицях і головне – це стан спортивної інфраструктури в Мінську. Тут білорусам у порівнянні з нами дійсно можна позаздрити. При цьому спеціально нічого до європейських ігор не будувалося. Деякі об'єкти залишилися у спадок після інших міжнародних змагань. Спортивних об'єктів, спеціалізованих центрів підготовки, залів, футбольних полів, велодоріжок та інших спортивних споруд у Мінську дійсно багато. І стан їх цілком пристойний. Може тому, що вони закріплені за конкретними відомствами, які стежать за порядком. От така нормальна командна адміністративна система з уже призабутими нами гаслами на фасадах «Вище прапор армійського спорту». Більшість споруд недавно побудовані або капітально реконструйовані, тоді як вражаюча Мінськ-арена, де змагалися гімнасти й акробати, або стадіон «Динамо», де проходили церемонії відкриття і закриття, а також такі вдалі для нас старти легкоатлетів. Єдине, що може зрівнятися з Україною, це однотипний палац спорту, де найсильніших визначали самбісти й борці. Але він і нашому палацу спорту дасть фори. Загалом арени справили приємне враження.
Говорили, що деякі вболівальники за рознарядкою ходили на змагання, а коли змагалися реальні зірки, як у настільному тенісі, дзюдо або спортивній гімнастиці, то ніяка обязаловка була не потрібна. Адже спорт у Білорусі дійсно люблять і розбираються, що, хто і до чого. Ігри ж подавалися так, немов це дійсно справжня повноцінна європейська олімпіада. Агітаційного друкованого матеріалу, причому не тільки для журналістів, але й для звичайних уболівальників, було виготовлено дуже і дуже багато. На кожній арені роздавалися ось такі буклети, присвячені конкретній споруді, анонси подій, карта міста, схема транспорту і таке інше. Реклама крутилася по всіх телеканалах, звучала в автобусах і тролейбусах, проїзд у яких для акредитованих гостей був безкоштовним. До того ж, з того за графіком працювала транспортна система європейських ігор. І спеціальні шатли максимум за 40 хвилин доставляли вас на необхідне місце подій. Отже, європейські ігри – це не тільки змагання. Це велика розважальна програма. По усьому Мінську розташовано декілька великих ось таких фан-зон, де вболівальники можуть зарядитися позитивними емоціями, а потім іти уже до палаців спорту і підтримувати своїх улюбленців. І саме по одній з таких фан-зон ми здійснимо з вами зараз подорож. Фан-зона – це місце, куди можна було прийти всією сім'єю, щоб подивитися презентації національних олімпійських комітетів країн-учасниць та їх культурну програму, а також трансляції змагань на великих екранах. Тут можна було відчути атмосферу ігор, послухати найкращих білоруських музикантів, взяти участь у різноманітних цікавих конкурсах, майстер-класах, інтерактивних розвагах, виграти призи, придбати сувеніри та посмакувати стравами смачно. Кухні. Нарешті ми дійшли до спортивної складової, яка викликала чимало питань. На змаганнях Україну представляли 198 спортсменів в усіх 15 видах спорту і 22 дисциплінах. В української збірної, за підсумками змагань, в активі 51 нагорода. 16 золотих, 17 срібних, 18 бронзових медалей і третє місце в медальному заліку. Попереду були лише Росія і Білорусь. Народження у лапках спортивних мегадержав, які проводять такі ігри, ми вже бачили в Баку, де азербайджанці просто феєрили, а потім у Олімпійському Ріо загубилися. Росіянам вже треба було десь відірватися, якщо на Олімпіади під своїм прапором справедливо не пускають. До речі, справжню ціну цим успіхам ми дізнаємося вже за півроку в Токіо. Це також стосується і українцям, яким потрібно радіти стримано і продовжувати напружену, цілеспрямовану підготовку саме до Олімпіади. Якщо в Токіо нас спіткає невдача, то хто згадає, як українці виблискували у Мінську? Хоча те, що в останній день ігор українці своїми золотими успіхами примусили слухати наш гімн, а згодом просто тікати зі змагань з боксу та спортивної гімнастики російського президента, який спеціально приїхав на ці змагання та церемонію закриття, вже дорогого коштувало. Ну а мені пощастило побачити перемоги двох наших головних олімпійських надій у дзюдо – юної Дарії Білодід і досвідченого Георгія Зантарая, спілкування з якими залишило масу позитивних емоцій. Це було дуже тяжела победа, у мене була дуже легка і сильна суперниця. Я дуже рада, що мені вдалося сьогодні всіх побіти і зайняти перше місце на вторых Европейских играх в Минске. Это уже первое соревнование олимпийского плана, то есть массовые этого ведут, и очень сильно. На самом деле, когда тебя ждут медали, да, тебя ждали, ну, однозначно золотой медали, в принципе, как бы тяжело где-то внутри, психологически, ну, возможно, физически, насколько это тебя давило, по большому счету. А может, это вообще не мешало? Я стараюсь не смотреть на предыдущих своих победах, я стараюсь давать себе установку, что я обычный человек, все победы, которые были, это все позади, то есть все сначала, каждая победа начинается заново. Да, я понимал, на что я способен. Довольно непростая задача была для меня выиграть золото. Но сегодня именно утром на разминке я почувствовал, что все хорошо.
хорошо, у меня все получится. И один из факторов, то, что так много болельщиков пришло, это вообще круто, так мотивирует. И я не мог проиграть, потому что приехало очень много детей, руководство наше, моя семья приехала, и по-другому, так что они меня поставили в тупик, что делать. Первый шаг к Олимпийским играм. Вот ваш настрой. Все-таки это, наверное, те соревнования, которые, на которых вы мечтаете завоевать медаль больше всего. Мне очень приятно, потому что это, наверное, скорее всего, маленькие Олимпийские игры, континентальные Олимпийские игры. Это моя первая медаль, где есть Олимпийские кольца. А поэтому это хороший знак и хорошая мотивация на следующий год. Но... на всю воля Божья, если ты достоин стать олимпийским чемпионом или медалистом Олимпийских игр, то ты станешь. Хоть тренируйся или не, ну, тренироваться все равно надо. То есть, чем больше, ну, в общем, ты станешь. А это хорошая мотивация для Олимпийских. І хоча в Мінську спортсмени Кіровоградщини не виступали, та все ж свій золотий внесок у командний успіх легкоатлетів наші земляки зробили. Вихованки Олександрівської та Гайворонської дитячо-юнацьких спортивних шкіл Тетяна Мельник і Яна Качур здобули тут відразу по дві золоті медалі за перемоги в естафетах та в загальнокомандному заліку. Адже на других європейських іграх змагання в легкій атлетиці були експериментальними. І ця динамічна нова легка атлетика за нокаут-системою, чвертьфіналами, півфіналами та фіналом із розіграшами медалі у 9 видах, таких як біг, метання, стрибки, викликала чимало суперечок. Свою точку зору на запропоновані нововведення виказав президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул, який також в ці дні перебував у Мінську. Такі перші враження, вони неоднозначні. Є безсумнівно позитив, безсумнівно є негатив. Я б не поспішав би з висновками, ми іноді занадто поспішаємо з висновками, а ми занадто іноді поспішаємо критикувати, це взагалі наша зараз традиція така. Я, до речі, сьогодні зранку читав дуже багато негативних відгуків в обговоренні цього формату саме серед фахівців українських легкоатлетичних. Ну, я б не брав на себе сміливість говорити однозначно, тому що ну, я, наприклад, порівнюю свої відчуття з бейсболом. Я прийшов на бейсбол, я сів і дивлюсь, я нічого не бачу. Ну, тобто, правила достатньо складні, але цей вид спорту збирає величезні стадіони і вболівальники. Тобто це означає, що якщо люди захочуть, вони можуть зрозуміти суть того, що відбувається, і знаходити в цьому якісь для себе приємні речі. Наскільки такою зможе бути ця динамічна легка атлетика, подивимося, щонайменше треба дочекатися фінальних змін. І подивитися, я все ж таки, як це буде відбуватися в динаміці. Друга складова, треба зібрати такий зріз, більш релевантний зріз від всіх складових спорту, легкої атлетики. Це і спортсмени, і тренери, і глядачі, і представники засобів масової інформації, і організатори змагань, щоб вони висловилися. І тоді вже робити висновки. В будь-якому разі, ще раз повторюю, легка атлетика, якщо вона хоче зберегти свою конкурентоздатність, має пропонувати в тому числі нові види своїх змагань. Якщо не це, то інше, це обов'язково має. А дворазові чемпіонки європейських ігор
Тетяна Мельник та Яна Качур поділилися своїми враженнями відразу після церемонії нагородження наших золотих змішаних естафетних квартетів, що проходила на сцені головної фан-зони Європейських ігор. І як же приємно було чути у Мінську, як лунав на честь перемог наших землячок український гімн, і бачити, як у небо здіймається державний прапор України. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Також Тетяна Мельник зазначила, що ці нагороди – дуже важливий крок до подальших олімпійських прагнень. У Токіо наша талановита землячка планує виступити не лише в естафеті, але й в особистому заліку на дистанції 400 метрів. А юним вихованцям Олександрівської дитячо-юнацької спортивної школи титулована легкоатлетка побажала наполегливо йти до своєї мрії і проявляти характер. Адже спорт – це щоденна важка наполеглива праця, і тут без характеру успіху досягнути важко. А новий формат Яні Качур, Тетяні Мельник та іншим українським легкоатлетам сподобався, адже він приніс нагороди й масу незабутніх позитивних вражень. Та й самі Європейські ігри своєю позитивною атмосферою, на думку наших чемпіонів та призерів, були подібні до великих олімпіад. А ще в останній день мого перебування в Мінську перше наочно бачив змагання із греблі. І саме тоді, за екстремально важких погодних умов, українцям вдалося здобути одне золото та два срібла. Давайте! Єс! На середине дистанции казалось, что немножко отстаете. За счет чего в конце дали вот этот финишный рывок? Потому что все решалось на последних метрах. За счет силы воли. То есть не было тактической задумки какой-то? Нет. Так, стартовайте. Потому что вы бачили, яка была погода и порыви вітру. Вони можуть такі порови вітру, що можуть взагалі вирвати весло з рук. Просто налаштувався, все зробив по максимуму. Ми вже на фініші побачили, мабуть, на повторі, що ми виграли. Ну і загальні підсумки Мінського спортивного свята ми попросили підбити Ігоря Гоцула, який у червні 2019-го перебував у Мінську ще у якості першого заступника міністра молоді та спорту України. Зрозуміло, що сам формат Європейських ігор достатньо експериментальний. І сам і взагалі проведення Європейських ігор вже не є, ще не є сталою практикою. Це такий пошук, експеримент, така боротьба за місцем під сонцем різних спортивних організацій, в тому числі. І ще нема відчуття такої сталої практики, нема відчуття, що Європейські ігри 100% відбулися і закріпилися в певному форматі. Є питання, які беззаперечно викликають повагу і захоплення. Є моменти, які викликають певні запитання чи сумніви. І тому, якщо говорити в цілому про Європейські ігри, то їм треба ще багато зробити для того, щоб стати таким повноцінним спортивним продуктом. Хоча, з іншого боку, треба визнати, що достатньо серйозний шлях вже пройдено. Це вже подія, вона звучить, вона сприймається в світі, вона викликає зацікавлення, і я думаю, що є всі шанси на те, що такі змагання все ж таки
стануть традиційними і займуть своє місце в загальній табелі про ранги в світового спорту. Наше спілкування з колегами з Білорусі говорить про те, що дуже важко далися, в тому числі фінансово, дуже важко далися ці змагання. Відчувається, що на певних статтях вони змушені були економити. Відчувається, що вони дуже стараються, вони намагаються, вони викладаються, але певний брак досвіду проведення таких змагань теж відчувається. Ми знаємо, що практично безальтернативно наступні ігри отримала Польща, Краков, і інших конкурентів не буде. Тобто це говорить про те, що в будь-який момент проведення ігор може просто припинитися, оскільки нема боротьби, нема готовності взяти на себе такий серйозний тягар. Наприклад, якщо говорити про Україну, то Україні взагалі сьогодні було б не під силу проведення таких змагань. На завершення відповім на питання, чому ж усе-таки я назвав сьогоднішній випуск «Назад у майбутнє». Справа в тому, що більшість з українських медалістів других європейських ігор є претендентами на нагороди Олімпіади в Токіо. Мова йде про дзюдоїстів Дар'ю Біладіт та Георгія Зантарая, боксерів Олександра Хижняка та Миколу Буценка, гімнастів Олега Верняєва та Ігоря Радівілова, борців греко-римського стилю Жанна Беленюка і Олександра Хоцянівського, борчинь Юлю Ткач, Алу Черкасову, Оксану Ливач, легкоатлетів Богдана Бондаренка, Андрія Проценка та Марину Бехраманчук, каратистів Станіслава Гаруну і Анжелу Терлюгу, стрільців Олега Омельчука, Павла Коростильова та Олену Костевич. А є ще в нас прима світового фехтування Ольга Харлан, легкоатлетки Ярослава Магучих та Юлія Левченко, які вражають своїми стрибками в висоту, плавець Михайло Романчук, велогонщиці Яна Беломоїна та Олена Старікова, тенісистка Еліна Світоліна, Павло Тимощенко в сучасному п'ятиборстві, наші представниці синхронного плавання. І будь-яка Олімпіада обов'язково запалює нові зірки. Так що, як бачите, зараз ми маємо чи не найкращу за останні часи олімпійську перспективу. Якби ще наші нові так звані державні мужі не заважали своїми експериментами, не зривали графіки підготовки олімпійців, то майбутня Олімпіада могла б завершитися для України, якщо не тріумфальна, то успішно точна. Та поки що ми знову будемо чекати перемог не завдяки, а всупереч. До нових зустрічей і нехай вам щастить!